Як ваші справи? Почуйте мою пісню, скажіть, як справи? Як справи? Як справи? Як справи? Як справи? Ви можете сидіти, ви можете стояти. Мені своєму другові ви можете сказати. Як справи? Як справи? Як справи? Як справи? Баті бить ногами, не втомлюсь я ніколи. Суперники бояться, всі друзяться навколо. Я буду їх кидати, всі соки вижимати. А вранці їх обличчя не впізнає рідна мати. Коли мене ви бачите, я роблю все чудово. Я на арені не підходь, бо вдарю випадково. Ховайтесь, люди, по кущах, прикритися газеткою. Я тріполечу, зараз виб'ю суку.